Бонсвер, ми шер замі, бонсвер. Пам'ятаєте, я вчора показувала вам саме цю лаванду. Une lavande. Пам'ятаєте, хто не встиг на початок прямого ефіру, спонтанного сьогодні. Подивіться, будь ласка, в якій я красі зараз знаходжуся. C'est magnifique. C'est incroyable. Бачите, яка краса. Я вам прям дарую. Не треба їздити в Прованс. Бачите, дарую вам Прованс прямо сьогодні в прямому ефірі. Бачите, яка краса. Тепер, ну і тепер іду до вас я з експромтним прямим етером сьогодні. Я вас вітаю, бонсуар, зараз я присяду, займу місце. В нас буде дуже коротенький, проте дуже, я думаю собі так, дуже ефективний і цікавий прямий етер. На запитання моєї підписниці, яка питала, це буде етер, зразу хто, ну, кому цікаво, залишаємося, да, я зразу анонсую, це буде етер фонетичний. Тобто ви зараз будете дивитися на мене, можливо щось, bonjour, bonsoir, hello, хтось пише hello, хтось bonsoir, зараз залишаємося тільки французи. Або кому цікаво вивчати французьку мову, да, сьогодні англійської не буде точно, ніякої сьогодні такої методички не буде, буде тільки французька мова, і я пропоную вам зараз скористатися цим часом, це буде тільки 15 хвилин, не більше, justement 15 minutes. Justement 15 minut. Бо я дуже мотивована і хочу поділитися, ну, по-перше, своїм настроєм, да, mon humeur, ну і, по-друге, знаннями, які я хочу з вами розділити і вам дати на ваше життя-буття у французькій мові. Отже, не будемо витрачати час, будемо користуватися їм корисно. Зараз я вам підгружаю головний слайд, да, як ви знаєте, що я завжди вам даю графічну систему, візуально, щоб ви мали змогу не тільки сприймати, да, мене по моєму артикуляційному апарату, да, воно так і називається, артикуляційний апарат, коли я навчалася в ін'язі, так і називався. А я вам зараз дам, ще покажу візуальну опору. Можете робити скрін, потім зробите собі розмір, який вам зручно, ну і поставите собі у зошиток, будете повертатися і користуватися. Ну що, поїхали, підгружаю вам цей слайдик. Ще раз нагадую, хто приєднується, ми зараз говоримо про французьку мову, про фонетику. Так, бачимо? Зайшов, а ну дайте мені зворотній зв'язок, що ви мене бачите. Ви мене бачите. І гарнесенько бачите слайдик, який я вам зараз підгрузила. Можна просто поставити плюсик. Угу, le plus, або помахати мені. Ага, так, є, бачу, мерсі, мерсі. Я збережу цей ефір, безумовно збережу, і він з'явиться відеодописом. Тому що я вам казала про те, що... О, серденька пішли, дякую вам. Плюсики бачу. Да. Значить, я вас питала, да, проголосувати півгодини тому, чи це буде відеодопис, чи етер. Але я подумала, навіщо ці голосування, якщо я дам етер, то я його запишу і зроблю відеодописом. Ось така я розумниця. Дуже дякую. Дуже дякую вам за компліменти. Все, компліменти будуть пізніше в коментарях. Ми поїхали вивчати, бо в нас мало часу. 15 хвилин даю, 15 минут. Отже, питання від моєї підписниці звучало наступним чином. Вікторія, чи вимовляються в кінці носові звуки перед «с», які йдуть? Да? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що є правила читання, да? Ви можете їх знайти на моєму YouTube-каналі, да? Де окремим прямо відео йде повністю все, від алфавіту до звуків, до дифтонгів, де що читається, прямо з трафареткою правил. А можете знайти на телеграм-каналі французької мови, до речі, де ми 1 липня починаємо новий курс. Так, а зараз я вам даю саме корисні есенції, да, з цього всього, що там в нас представлено. Отже, «Les voyelles», бачите, у нас написано, да, заголовок на цьому слайді, «Les voyelles», «Les voyelles nasales». Значить, що таке «Les voyelles»? «Les voyelles» – це голосні літери. А що таке голосні літери? Це ті літери, які ви можете проспівати. Да, проспівати. «А», «О», «Ю» і так далі, «Ю» і так далі. Да? Оце голосні літери. У французькій мові є такий прийом класний, такий функціонал, який надає шарму французькій мові. Да? Що це за функціонал такий? Це літера «Н»,
Н. Та, чуєте мене гарнесенько? Звук Н, літера Н. Та, Наталія, Наталія, Лануз, ецетера, Н. Яка? Або М. Та, Микола, Михайло, або М. Та, це ті носові літери, їх всього дві. Та, М і Н. Які, коли вони йдуть поруч з цією голосною, яка співається, вони дають такий, знаєте, французькою мовою я скажу, charmant son, le son charmant. Це звук з шармом, да? Носовий. І тепер подивіться, будь ласка, в цю табличку, в нас їх цих звуків буде 5. Бачите, 5. 5 головних. Зразу вам скажу, зараз будьте дуже-дуже-дуже уважні, налаштуйте свої les oreilles, вушка, да, les oreilles – це вушка, тому що зараз я вам буду казати, ваша задача, ну, якщо у вас є навушнички, то одягніть, ваше завдання буде не тільки подивитися, як я це скажу по губам моїм, да, считати, а дуже гарно почути, тому що є така, знаєте, невеличка проте різниця. Давайте дивитися. Значить, перший носовий звук – це А, бачите, транскрипція йде, і з такою хвилькою. Оця хвилька зверху, оця хвилька, це транскрипція. Хвилька дає носовий, значить, як його зробити? Дивіться, ви кажете А, тільки не просто співаєте А, да? А трошки співаєте в нос, да? Тобто вверх піднімаєте в нос. Дивіться, як це буде. Бачите, підняла вверх. А кажемо, і потім піднімаємо вверх. Якби в ньобо йдемо. Дайте мені знати, у кого получилося це зробити. І в нос пішли. Так? Тут в нас буде чергування 4 таких комбінацій. Да? АМ, АН, АН теж дає АН, ЕМ, бачите, літера Е, проте тут вона дає саме цей назальний звук. Да? АН. І «ен». Так, у кого получилося? Є Пушкіна С, получилося. Браво, серденько. Людмила Шевчук, получилося. Молодці. Значить так, ніхто не соромиться. Ви ж пам'ятаєте, да, наше кредо на уроках, коли я вам давала на курсі? Ніколи не будьте тімід. Тімід – це сором'язливі. У вивченні мови взагалі не треба бути тімід. Треба бути «лібра». Вільною або вільним, да, і heureuse або heureux, щасливим або щасливою. Ух ти, скільки в нас лікер, серденьок, у всіх получилося. Добре, а тепер я вам читаю приклади. Бачите, третій стовпчик, приклади. Будь ласка, я кажу слово, ви за мною його двічі або тричі повторіть. Окей? Поїхали, з цим звуком працюємо. Lamp, lamp. Chanté. Шанти. І не бійтеся давати носовий, не бійтеся, у всіх красиво виходить. Я прямо чую, відчуваю. Шанти. Добре. Ламп – це лампа, шанти – це співати. Далі йдемо. Рамплір. Рамплір. Як мене чути? Ану, дайте мені зворотній зв'язок, чи добре мене чуєте? Бо я так, знаєте, урок даю. Експромт, спонтанно, да, в лавандових полях, я вам вже показувала, да, там лавандові поля, малесенькі, да, на Печерську. Це спонтанний урок, не хочу дуже кричати, привертати увагу, тому, ну, сподіваюся, ви мене чуєте. Бачу, бачу реакції, молодці. Отже, ще раз, ламп, шанти, ремплір, анкр. Переклад, давайте не буду вам казати, а ви його подивитеся в реверсо-контекст. Да? Лампа, співати, заповнювати і чорнила. Онкр, да? Але ви дивіться, будь ласка, через реверсо-контекст. Це той перекладач, який я, ну, перекладач-словник. Я його називаю і перекладач, і словник, і навіть аудіо-словник, тому що там є слова, деякі ви можете почути, прослухати, і навіть є речення з прикладами з цим словом. Тому дуже рекомендую, хто ще цього не знав, будь ласочка, сіть в оплі. А ми поїхали далі. Наступний звук, другий. Бачите, таке кілечке, кілечко, зліва там такий пропуск, і знову хвилька над ним. Це О з носом. О, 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 так? Дві комбінації ОМ і ОН. Давайте приклад. Помпі. Помпі. Це пожежник. Ну, давайте я буду перекладати, раз уж так в нас склалося. Помпі. Помпі. І друге слово. Монд. Монд. Це світ. Це наш світ. Да? Це наша планета. Notre monde. Наш світ.
Окей. Відпрактикували. Там була «ан», тут «он». Супер, молодці. Йдемо далі. Третій звук. Значить, подивіться на нього. Це начебто наша «е» українська, да? «Е», «е» з носом, з носовим. «Тембр». Тобто ви більше йдете губки так собі, як, ну не знаю, це не рибка, напевно. «Е», да? Це така як пташка, яка, такий, знаєте, пташенятко маленьке, яке хоче їсти. Да? «Он». Подивіться на комбінації, будь ласка, які йдуть з цим звуком. І «м», да, і «н». Я зараз не буду їх всіх озвучувати, тому що вони, в принципі, читаються за абеткою. Да? Абетка також є в мене у відеоуроці на YouTube і на телеграм-каналі. Декому зручніше, там і шукайте. Окей, давайте приклади дивимося, як вимовляються. «Тембр», «тембр». Да, це фонетика, хтось зараз питає. Трошки буду відвлікатися, щоб бути з вами на зв'язку. Це дуже, ну, в етері, в прямому етері, да, це дуже потрібно бути з вами на одній хвилі. Тому я можу трошки відключатися і пояснювати вам. Да, зараз ми, хто приєднався, ми на фонетиці французької мови. І зараз ми працюємо з третім рядочком, да, третій носовий «он». «Тембр», «латон», «фон», «нан», «план». Получається? В кого не получається, напишіть, будь ласка, я тоді окремо зроблю, можливо, якийсь допис чи відеопояснення. Відеодопис, де це буде. Далі. «Симпатіке», симпатичний. «Симпатіке» і «сандіка». «Сандіка». Бачите? Ні на «а», а більше на «е». «Сандіка». Молодці, да, і взагалі французька мова, хочу вам сказати так, це мова з шармом. А що таке шарм? Шарм – це не пласка, це не те, що плоско, да, це не те, що просто, а це те, що йде, знаєте, з таким, з прикрасою французької мови, як я завжди кажу, да, це те, що відрізняє мову від інших мов. І у французькій мові це оці назальні, які я вам зараз пояснюю, да, носові, ну і безумовно наша «г». Да, про неї буде, можливо, окремо маленький відеоурок або відеотер. Подивимося. Так, наступну давайте розбирати четверту транскрипцію. Дивимося, там йде «ю», да, як звук, це літера читається як «ю». Да? І носовий, знову ж таки, «е» наша з хвилькою, яка дає назальний. Дві комбінації – і «ен», і «ігрек». Хто ще не знає, це літера у французькій мові називається «ігрек». «Ен». Да? Дивимося, як буде вимовлятися. Два приклади. «Щян», «щян». Хто це така «щян»? Або хто це такий «щян»? Вон там сидять мої «лі-щян», хлопці, собаки. Да? «Лі-щян», «щян». Бачите, як я кажу? Я кажу, переходжу на «й», да? «Й», ну як наш «йот», да? «Й», і переходжу на «я» з носом. Знову ж таки, йди в носовий. «Ян», «щян», «щян». Так, хтось їде в метро. Вікторія, скажіть, буде запис? Звичайно, буде запис. «Bien sûr». Я просто вийшла в етер, тому що, ну, таким чином я роблю приємність тим, хто зараз проводить суботу вечір з чайочком або просто естетичною. Я так, знаєте, ненароком, там тихесенько, да, до вас прийшла в гості в цю суботу надвечір'я і розказую вам фонетику. А для когось, хто не встигає, або хтось в метро, як ви пишете, для вас буде класний шанс, да, подивитися це в відеодописі. Все роблю в відеодописах, зберігаю, якщо мені дозволяє технічний прогрес наш, да, і нема ніяких похибок і помилок в інстаграмі, то все буде збережено. Bien sûr. Bien sûr, мої дорогі, все для вас. Працюю для вас. Да, щян, так, я повертаюся, да, мені вже пишуть, да, щян – це собака. І ще раз по звуку. Це «й», який переходить в «я» і йде в нос. Ян, щян, бачите? І друге слово – «моян». «Моян». «Моян» можна перекладати як «засіб», якщо це іменник, да? «Моян», «щян». Ну, думаю, тут зрозуміло. Кому не зрозуміло, до речі? Хто не знає, що ми тут ще робимо?
Так, молодці, дякую вам, всі компліменти бачу, мені дуже-дуже приємно. І давайте останній розберемо звук. Значить, подивіться, будь ласка, на транскрипцію. Значить, є така транскрипція, вона пишеться якби перевернута «ø» і потім на «ø», да? Це такий знак, в англійській мові це як «е» широкий, да? Але тут, да, вони подають як «ø» з «ø». Значить, дивіться, як цей звук буде вимовлятися, він іде у французькій мові через голосну «ю», да? Проте ця «ю» буде, дивіться, який мати... Яку вимову? Дивіться на мене уважнесенько. Parfum, fin. Тобто це не широка А, не Е, ні Е. Це така приглушена, ви трошки змикаєте, да, верхній і нижній ряд. Получається у вас parfum, fin, fin, parfum, lundi, lundi. Тобто ви не дуже відкриваєте ось цей, да, бек, задній, піднебіння, да? Ви його не дуже розмикаєте. Простенько так. Parfum. Lundi. Дякую вам, пишете. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Я думаю, що на цьому ми з вами будемо прощатися. Попрощаємося ми з того, з чого ми і почали. Да? Я вам покажу Lichon. До речі, Lichon. Тут можна писати, да? А ну, я можу писати, да? Бо я ж так не дуже практикую, ви знаєте. Мені треба, мені всі кажуть, треба, Вікторія вже більше і більше, і все. Але ж ви знаєте, наскільки я віддаюся, і що я не тільки займаюся цими курсами, да? В мене дуже багато індивідуальної практики. Дивіться, Lichon. Lichon – це слово, ну, наприклад, ви всі знаєте, да? Єлисейські поля. Як будуть єлисейські поля? Champs-Élysées, па-па-па-па-па, Champs-Élysées. Так ось, Lichon – це поля. Значить, я вам прописую це в коментарях. Я дуже сподіваюся, мерсі, мерсі, вам подобається ще, як я співаю. Ну, прекрасно. Lichon – це поля. Подивіться, будь ласка, я вам написала в коментарях, якщо ви мій коментар побачите. Да? Lichon. Champ. Це, до речі, з нашого сьогодні фонетичного мікроуроку. Мікро. Це мікрон. Але я дуже сподіваюся, що цей мікрон для вас був дуже корисним. Обов'язково збережу. Je vais sauvegarder, je vais préserver cet éther. Voilà. Vous allez bien, vous allez pouvoir le regarder encore une fois. Ce sera super pour moi aussi. Je vous souhaite, я вам всім бажаю гарного, тихого, мирного вечора, не зважаючи ні на що. Я закінчу зараз цей етер на тому, на чому я і почала. На лавандових шон, Lichon de lavande. Voilà. Я дуже сподіваюся, що я вам була корисна. Ми з вами обов'язково побачимося вже дуже-дуже-дуже скоро. Ку-ку, voilà. І, як кажуть французи, bon soirée. Найгарнішого мирного вечора. Salut. Au revoir.